Не зганьбити кримську землю кров'ю братовбивства та не дозволити політичним протиріччям розірвати сім'ї. До жителів Севастополя звернувся виконувач обов'язків командувача військово-морських сил Збройних сил України контр-адмірал Сергій Гайдук. Він разом з офіцерами штабу ВМС уже 5 днів перебуває в облозі озброєних російських військових та радикалів у цивільному. Увесь цей час українських військовиків намагаються залякати і вимагають, щоб вони перейшли на бік нелегітимної в автономії влади. Запис відеозвернення контр-адмірал виклав в інтернет. Він підтвердив вірність флоту не політикам, а саме народові України і закликав севастопольців не допустити кровопролиття. Здесь живут наши семьи, в которых гармонично переплетены культура и традиции многих этнических групп и национальностей. Мы водим детей в одни садики и школы. Наши жены, братья и сестры вместе трудятся. Мы вместе достойно и не раз преодолевали разногласия и двигались вперед, развивали взаимодействие, обеспечивали мир и стабильность, безопасность наших граждан. Сегодня дальнейшее развитие ситуации зависит от каждого из нас.